Колись наше королівство було ідеальним. Та в нього вторглося справжнє зло. Імператор Зон. Він знищив нашу планету, викрав королівську сім'ю. Всесвіт буде моїм. Але справжній герой усе виправить. Воу! Флойд! Добре, що я спритний, як кіт. Стирчу на цій каменюці 13 років. Має бути щось цікавіше. Чи знаєте ви? Хіба ти не маєш спати? Що здатні? Я не дитина! На щось більше. Я в тебе вірю, малий. Доведи, що готовий до відповідальності. Я потягнув м'яз в усьому тілі. Кажу тобі, це делікатес. Твоя рука. Ти розумієш, що це? Що? Це знак королівської сім'ї. Що? Ваше високосте? Спарк, я думав, ти помер. Байдуже, пора винести сміття. Що саме ти плануєш? Уб'ю принца, знищу якусь планету, і всесвіт впаде до моїх ніг. О, так. Хтось хоче їсти? Звісно, мабуть. Добре. Хто за кермом? Одна мета. Треба обміркувати план. Вбити Зонга. У нас ні людей, ні зброї. Шанси є, поки в мене є цех. Буде дещо складніше. Одна команда. Народ Бани! Зонг забрав у нас планету, але разом ми її повернемо! А можна спершу в туалет? Так! Один герой. Я чекав на це 13 років. Мій вихід! Даремо по астероїду! Врятують галактику. Забайте його! Спарк – герой Всесвіту. Чанг, ти зможеш. Я лажаю в умовах стресу. Грулю набив, от лажа.